Це духовно життя. Дякуємо Богу за цього. Дякую з вами. Давшого життя. Ми вирішили з ним поїхати посидіти на пляжі. Почали кричати, що то не дитина, і він, як справжній дєсон, як розвідник, перший пішов на допомогу, я пішов за ним. Так сталося, що пів путі він тягнув дитину, потім дитина його трошки притопила. І коли я вже дотягнув дитину до берега, ми вже бачили, що він вже нерухомий. Бо померли, щоб ви не сумували інші, що не мають надії, бо великий розсвідло, водой Господи, Господи, помилуй. Бо тисні воскресіння життя Бог і спочило, воїна розславити Ти Боже нам, і славу воссилаємо, без початку відділа це. Добрый. Сюда помогал, сюда, спортсмен. Пошла эта война, пошел сам добровольцем. Пошел в разведку ДШВшную. Сюда только вперед и никогда ни назад не боялся ничего. Приказ был штурмовать, он штурмовал. Раненый все равно и шел дальше. У него и осколочные, и контузии, и много чего. Було влучання з СПГ. Було поранення, йому зібрали коліний сустав. Нині проходив ВЛК і я так думаю, щоб його списали. Це розвідник екстра класу. Найхоробріша людина.